Був конкретний етнічний конфлікт. Да. Якийсь особисте несприйняття. Так, ми починаємо. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук. Сьогодні ми поговоримо про те, як розвіюють гендерні стереотипи у Дніпропетровському музеї імені Яворницького, а розвіюють їх наші сьогоднішні гості. Валерія Дідковська, менеджерка програми «Голос жінки має силу». Валерія Лавренко, заступниця директорки Дніпровського національного історичного музею імені Яворницького, та Анна Юрченка, лекторка в археології «Нежіноче обличчя». Саме про лекцію в археології «Нежіноче обличчя» ми сьогодні поговоримо. Поговоримо про програму «Голос жінки має силу». Я вас вітаю у нашій студії. Ну, розкажіть мені, що це за така програма «Голос жінки має силу», як ви її вирішили організовувати і що вона в себе включає? Дякую за запитання. Проєкт «Голос жінки має силу» реалізується в Україні в 10 областях і, зокрема, в Дніпропетровській області. Це вже четвертий рік, коли ми реалізуємо цю програму. Ініціатором проєкту є Фундація прав людини за підтримки закордонних Міністерства закордонних справ Німеччини. Зокрема, вони і підтримують фінансову реалізацію нашого проєкту. Чому така назва «Голос жінки має силу»? Ну, в першу чергу, ідея виникла після початку військових подій на Сході, коли багато жінок потерпіли від військових дій, від окупації. І голоса жінок з їх проблемами не завжди чутно на тлі інших соціальних та економічних проблем. Тому ми би хотіли, щоб жінки більше про себе могли заявляти, про свої проблеми, говорити. І для цього ми стимулюємо їх до блогерства. Тобто, в першу чергу, наш проєкт залучає жінок і навчає себе, якби позиціонувати, виказувати свої проблеми. І в рамках цього проєкту ми проводимо різноманітні заходи і, зокрема, тренінги з блогерства, тренінги з публічних виступів, заходи просвітницькі, які говорять про проблеми нинішні, про проблеми минулого, що стосуються жінок та гендерної рівності. І, зокрема, в цьому році ми започаткували ініціативу разом з історичним музеєм міста Дніпра проводити гендерні студії. Це відкриті для усіх бажаючих містян лекції, які вони можуть відвідувати і понуритися у тематику, гендерну тематику, яка роль жінки була в різні часи, яка нинішня роль жінки, історичні події, які пов'язані з видатними жінками. А також хочу анонсувати, що в рамках нашого проєкту ми робимо і публічні заходи, відкриті на відкритому просторі, флешмоб. І, зокрема, до Дня прапора ми готуємо акцію, яка буде називатися «Два кольори». Зрозуміло, що це пов'язано з двома кольорами нашого національного прапору. І тому будемо раді, якщо до нас долучаться інші містяни. Дякую. Дякую. А от ви кажете, що це програма, яка включає в себе декілька, а велику кількість лекцій. Окрім тієї лекції, про яку ми поговоримо сьогодні, про археологинь, які ще були лекції проведені вже за цей час? Ну, напевно, я відповім. Так, будь ласка. Тобто, в нас сьогодні вже шоста лекція. От ми вже маємо певний такий досвід. Ми розпочали з того, що обговорили трансформацію образів жінок від найдавніших часів до часів Троянської війни. Тобто, як жінку уособлювали в пластиці, як жінку уособлювали в візуальних якихось матеріалах. Після того в нас була лекція, присвячена історії жіночої тілесності. В нас також була лекція про жінок-войовниць у давніх суспільствах. І також ми обговорювали права жінок у традиційному українському суспільстві. От, і
В останній раз ми, попри град, попри дощ, зустрілися за обговоренням ролі жінки у воєнних подіях Першої світової війни, бо саме Перша світова війна там стала такою переламною точкою, коли з'явився феномен жінок-комбатанток, тобто жінок, які є офіційно солдатами певних збройних сил, тобто чий статус визнаний є офіційним на війні. От будемо говорити сьогодні з Анією про нежіноче обличчя не в дужечках у археології. І хочу одразу проанонсувати дві лекції на наступні наші вівторки, бо ми так традиційно зустрічаємося по вівторках о 19:00, сьогодні о 17:30 зустрічаємося. Наступний вівторок о 19:00 нас чекає розмова про колективний портрет катеринославської жінки кінця 19-го, початку 20-го століття, тобто чим жили жінки, як здобували освіту, що для них значила сім'я, що для них значила соціальна діяльність, що для них значило місто, губернія, там, як вони бачили себе в історії. От. І на 1 вересня в нас також буде, випадає вівторок, і буде лекція, присвячена жінкам в Українській революції. Тобто багато жінок були і сестрами милосердя, і воювали в українізованих частинах. Зупинимося детально на Харитині Пікарчук, яка, власне, перейшла з такої посади сестри милосердя на роль жінки-кіннотниці. От, тобто буде в нас там інтерактив, можна буде попрацювати зі зброєю, з того часу побачити, як виглядала там санітарна сумка того часу, спробувати якісь практики, пов'язані з жіночою участю на війні. От, якось так. Ну, у цілому це проходить саме у форматі лекції з якимись інтерактивними такими вставками. Ну, музейна лекція, чому особливість музейної лекції від університетської лекції? Музейна лекція зазвичай передбачає взаємодію з предметами. Тобто, якщо це, в нас нема можливості там винести фондові предмети, то ми їх візуалізуємо добре. Якщо це якісь масогабаритні макети, які в нас наявні в обмінному фонді, тобто ми можемо з ними працювати, то ми працюємо з ними. Тобто особливість музейної лекції, от саме це її прив'язка до предмету, бо музей – це все-таки про людей через предмети. Зараз ми поговоримо про лекцію, заради якої ми зібралися сьогодні. А як відбувається взаємодія, як знаходяться лекторки? Чи це працівниці музею, чи якось ви їх шукаєте на просторах інтернету? Це працівники і працівниці музею, працівниці і працівники. Тобто ми гендерно не обмежуємо наших лекторів. У нас є минулий раз провів лекцію Віталій Соловйов і це наш старший науковий співробітник і, власне, це співробітники музею. Отже, перейдемо до лекції в археології не в лапках жіночого обличчя. Чому була обрана саме така тематика? Так, по-перше, я сама займаюся археологією з 2006 року. І про що мені ще говорити, як не про археологію? Можу сказати, що я її знаю зсередини, так? Ця назва виникла в моїй голові взагалі. Вона виникла, коли ми готували День жінок і дівчат в науці. Тому я вирішила, що хочу розповісти про той шлях, який жінки долають до власних досліджень, які вони долали там в 19 столітті, коли археологія ставала власне тою наукою, яку ми сьогодні бачимо. Потім вже в часі підготовки практично вся лекція побудована на моїх власних рефлексіях, так? Бо то все проходить через мене. І в часі підготовки я прям аж
провела таку пошукову операцію, там з дому мені висилали фотографії. Я так собі згадала, що коли ми обирали професію, ну, я, мої там двоюрідні сестри, і бабуся питала, ким ми вирішили стати, і коли там я казала, що хочу бути археологом, вона казала, не женська професія. От виявляється, що цей стереотип, він, ну, я, по-перше, мене наша моя бабуся про археологію чула, то вперше і в останнє від мене. А по-друге, ну, такий стереотип про жіночі і нежіночі професії, він присутній в науці, як не дивно, навіть в гуманітарній, так, хоча там вважається, що. От, тому отак от, і коли ти починаєш шукати якісь там, ну, історії археологів і археологінь, то з'ясовуєш, що, ну, дуже навіть жіноче, і в тому числі і жіноче, так? Бо, ну, на щастя, ми живемо в 21 столітті і, ну, принаймні декларативно можемо займатися чим хочемо. От, ну, і в тому числі і про це поговоримо. Ну, я от переглядала в анонсі на Фейсбуці про якісь моменти, тяжкі моменти, які відбуваються під час археологічних розкопок, про те, що це дійсно така справа, яка потребує сильної фізичної витримки і так далі. Можливо, на власному досвіді ви можете привести якийсь приклад, коли вам довелося от так над собою попрацювати, зробити дуже великий крок, аби щось змінити, можливо, от в археології, от такий момент у вашому особистому досвіді. Ну, по-перше, завжди, коли, ну, це не стаціонарний табір, а розвідки, особливо розвідки з ночівлею в поді, то, як не дивно, мій рюкзак, він є важчий за будь-який інший рюкзак, бо я тягну іще, ну, крім особистих речей, ще тягну якісь там елементи спорядження, посуд металевий, він є важкий. І, ну, ти розумієш, що, ну, в принципі, я можу перенести вантажі, якщо не зараз, то я їх можу розділити і перенести за двічі. Ну, я можу копати, я можу не копати. От, крім того, ну, важко є навіть не, ну, не ці фізичні моменти, так? Звісно, що доки там переноситься табір, ставиться, розбирається, доводиться і воду перенести, і харчі. Доводиться, звісно, доводиться кидати землю лопатою, а вона дуже часто не є пісочком, а є такими конкрециями, та спресованим чорноземом важезним, мокрим. От, ну, важко ще інші моменти. Момент от саме польового життя, коли ти розумієш, що ти в місті можеш там, ну, елементарно в душ сходити тричі, так, за день. А в полі це тричі на тиждень, так, для прикладу. У кращому випадку. Ну, ні, ну, намагаємося, принаймні, колодязь знаходити, але то таке. От, плюс холод, і зрозуміло, що, ну, ну, от, наприклад, зараз в полі працює одна з експедицій музею, керівниця якої є співробітниця музею, та, Романчук Дар'я. І ночі вже зараз холодні, тому, ну, розуміючи там специфіку організму, намагаюся під нирочки собі щось підкласти. Але, ну, всі ці моменти вони вирішуються, і всі ці стереотипи вони теж долаються. Наприклад, це не моя історія, це історія моєї однокурсниці. Ну, її певний час приймали виключно як дівчину, ну, як дівчину їхнього друга. Але, ну, в одній з експедицій вона, ну, на висоту більше 2 метрів кидала глину, а хлопці просто її вже по поверхні розподіляли, бо в, ну, в той об'єкт вона поміщалася тільки одна вона, бо вона маленька була. І після того сказала, що, ну, Оксана теж археолог. Ну, через такі моменти теж доводиться проходити. Ну, я думаю, що, в принципі, представники будь-яких професій, представниці можуть про такі моменти згадати. Але просто тут це от через подиві умови, котрі є уже за зоною комфорту, так, воно якось відчувається більше, і, ну, напевно, що про це ми теж поговоримо. Розкажіть, будь ласка, хто може відвідати лекції, хто їх відвідує вже зараз, і як, можливо, там записатися, зареєструватися? Особисто на свою я чекаю всіх, і можна я ще раз скажу, що час змінився, я вас чекаю не на 19-ту, а на 17:30, але сподіваюся, що, ну, такі подвижки в часі вас не злякають і не зіб'ють з пантелику. От, ну, і
Валерія Сергіївна не дасть мені збрехати, всі вони відкриті, і будь-хто, як чоловіки, так і жінки, як діти, і дорослі. Ну, ми раді бачити всіх, і, в принципі, ну, я думаю, що досвіду вистачає адаптувати свою розповідь на будь-який вік і на будь-який, ну, на будь-який досвід людей, які до тебе прийшли. Я просто хотіла би додати, оскільки я не історикиня, і тому я можу якби з точки зору просто відвідувача сказати, що вони, ну, лекції взагалі дуже і інтерактивні, і вони прості для сприйняття як і старшою аудиторією, так і для дітей, для підлітків. І тому, наприклад, дуже цікаво, коли приносять якісь історичні об'єкти, зокрема, минулий раз у нас були знаряддя зброї початку 20-го, початку 21-го. 20-го. 20-го, початку 20-го століття. Да, вибачте, 20-го століття. Ну і для мене, якби, це вперше була така можливість подивитися, потримати і навіть зарядити якийсь там гвинтівку чи пістолет. І я думаю, що це буде багатьом цікаво. І, зокрема, і сьогодні, наскільки я розумію, у нас буде інвентар, ми зможемо подивитися, як це працює, спробувати себе, і наскільки це важке. І це дуже додає такої цікавості до наших лекцій. Мерзнучи в полі, вкриваючись двома спальниками, я подумувала над інтерактивом, і, в принципі, ну, я можу привідкрити трохи завісу, так? Я планую винести дві посудини. Чому їх? Бо, ну, археологи – це ще і речі, так, котрі ми бачимо. Ми якось відрізняємо чоловічі і жіночі поховання, ми якось відрізняємо, ну, речі з побуту чоловіків і жінок. От дві ці посудини, вони будуть дуже так чітко маркувати світ жінки, світ чоловіка в давнину. Ну і речі побуту, ну, які можуть бути і універсальними, але разом з тим, от, ну, оця приставочка більш притаманні для, от, ну, такі я теж винесу. І думаю, що якщо там лишиться час, бо за мною буде ще одна лекція, то всі, хто захоче, зможуть доторкнутись до речей, котрі старші, ніж, ну, будь-які люди, з якими вам доводиться в житті спілкуватись. Я впевнена, що наші глядачі заінтриговані. А от, до речі, з вашими спостереженнями, за статистикою, приходять жінки на лекції послухати, а чи зустрічаються і чоловіки серед у аудиторії? Зустрічаються, ну, насправді, все це відбувається на дуже відкритому просторі, це відбувається на майданчику біля історичного музею, тобто на вулиці безпосередньо, ну, за виключенням тих випадків, коли нас раптово застає град. І, ну, тому люди часто просто бачать, що щось відбувається, і долучаються. Зупиняються. Да, і, так би мовити, залишаються інколи надовго. В принципі, я, ну, не вела якоїсь статистики, але можу сказати, що в нас, ну, не менше 30% хлопців на кожній лекції присутні. Гендерну квоту витримуємо. Та я б не сказала, що це гендерна квота, все-таки, ну, тут в будь-якій події, яка максимально відкрита, там, говорити про квоти складно, але, ну, от, на мій такий поверховий погляд, то там десь більше 30% хлопців у нас на кожній лекції сидять і дуже активно ставлять запитання, наприклад. Ну, давайте ще раз анонсуємо. У нас є така можливість не тільки сьогоднішню лекцію, а й, в принципі, всі лекції програми «Голос жінки має силу». Сьогоднішня лекція, ще раз повторіть, дата, час змінений був. Ну, він не був змінений в процесі, та він був від початку визначений як такий. 17:30 біля історичного музею. Ну, в принципі, якщо ви там запізнитесь на 5 хвилин, я вас пробачу, ми не в театрі, після третього дзвіночка можна заходити. От, в археології не жіноче обличчя, жіноче чи не жіноче, поговоримо о 17:30 біля історичного музею. А 25 серпня ми поговоримо про колективний портрет жінок Катеринославщини 19-го, початку 20-го століття. А 1 вересня поговоримо про жінок в українській революції.
Що ж, я вам вдячна за наш сьогоднішній діалог. Любі глядачі, ми все частіше з вами піднімаємо тему гендерних стереотипів і те, що їх вже давно-давно потрібно було зруйнувати. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися нашу сьогоднішню прес-конференцію. З вами у студії були Валерія Дідковська, Валерія Лавренко, Анна Юрченко. Приходьте на лекції до історичного музею імені Яворницького. З вами був телеканал «Відкритий прес-центр». Я вас вітаю, бажаю гарного дня, не перемикайте!